Маємо можливість поспілкуватися з Сергієм Брачуком, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації. Якраз на рахунок оперативної ситуації, пана Сергію, не знаю, тут, напевно, не добрий ранок, особливо в Одесі. Слава Україні! І розкажіть, будь ласка, про те, що відбувається зараз, які маємо наслідки. Героям слава. На жаль, дійсно трагічний день, хоча під час війни у нас кожен день в Україні, кожна година фактично, на жаль, трагічні. Тут головне, знаєте, я з морального аспекту не забувати, чого нам варто ця майбутня перемога, щоб ім'я кожної людини не забули, будь-то військовий або цивільна людина, що стосується цієї ночі у нас в Одеській області. Три ракети. ЗТК стратегічної авіації Російської Федерації з боку Чорного моря, вулиці Пустки, Х-22, це відома, вже сумно відома така ракета, той самий тип ракети, що влучив у Кременчуці у торгово-розважальний центр. Три ракети прилетіло, дійсно, одна попала в 9-поверхівку, повністю зруйновано один під'їзд, на жаль, там 14 загиблих, 30 поранених. Також дві ракети ще влучили в дві бази відпочинку. По одній базі вже можу сказати, що, на жаль, там теж є загиблі троє людей. Одна людина отримала поранення, серед цих трьох загиблих, на жаль, є дитина. Що стосується третьої ракети, то зараз ми встановлюємо всі подробиці, що там як відбувалося. І дещо пізніше зможу повідомити вам усі подробиці. Наразі рятувальна операція триває. Очікуємо, ще раз кажу подробиці. Пане Сергію, як ви гадаєте, це помста за Зміїний? Знаєте, я завжди кажу і буду казати про те, що нам не треба оперувати такими поняттями, як помста за щось. Україна веде справедливу війну, і наші Збройні Сили України за можливості мають не те, що право, не зобов'язані наносити удари на упередження. Вчора ми з гордістю говорили, я сьогодні, не дивлячись на трагічні ситуації, хочу повторити для всього світу, без перебільшення, що Одеська область повністю звільнена від рашистських окупантів, тому що острів Зміїний, селище Біле, з Зміївського району Одеської області. Так має бути. Це важкий шлях до перемоги, тому я почав саме з цього морального аспекту, що ми не маємо права забути жодної жертви на цьому важкому шляху. Звичайно, ми розуміємо, що це, на жаль, ще не агонія у ворога, як би не хотілося мені чи вам думати, або нашим усім співвітчизникам. Але так, звичайно, країна-терорист діє так, як гопники на вулиці б'ють з-під тишка, з-за кута, не розбираються, кого вони. Вони не вийдуть на чесний бій ніколи. Пам'ятаємо, як Буйло казав, що будуть ховатися за спини жінок та дітей. Сьогодні вони вбивають саме жінок, дітей, людей похилого віку. І бачимо, що це за так звана армія. Тому ми, звичайно, тримаємо стрій. Я розумію, що це і психологічний тиск на сили оборони, і перш за все на цивільне населення. Тому що ви розумієте, які сьогодні почуття у нас тут і в Одесі, і в Одеському регіоні. Не те, що вони тривожні, вони, звичайно, не панічні. Це правда. Немає паніки. Є наша чорноморська лють, яка є міцною, і ця помста буде холодною стравою, яку подадуть наші Збройні Сили. Ну, така ситуація наразі. Пане Сергію, ми почули, власне, про наслідки на цей момент. Я так розумію, оперативно-пошукові роботи ще продовжуються. Так, рятувальна операція ще триває. Є ще певна інформація, надходить. Я все-таки сподіваюся, що кількість загиблих не стане більшою. Ну, зрозуміло, люди відпочивали, це була глибока ніч, люди спали і не очікували, звичайно, що прилетить ця крилата смерть. Звичайно, не знаємо наразі, скільки всього людей було, наприклад, у тому самому під'їзді, так, скільки ночувало цього дня. Але сподіваюся, що кількість постраждалих все-таки не збільшиться. Хоча, звичайно, готові до всього.